8 тисяч доларів за спокій. СБУ знешкодила угрупування, яке тероризувало мешканців Дніпра. Злочинці працювали за схемами 90-х років, створювали штучні конфлікти, а потім вибивали з опонентів гроші за вирішення спору. У разі відмови погрожували фізичною розправою, у тому числі близьким і родичам потерпілих. Взяли зухвалих хлопців при передачі їм грошей, які вони вимагали з однієї з жертв. Зустріч була призначена на одній з парковок. Дніпра там правоохоронці застібнули їм кайданки. За даними слідства, всі вони раніше неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності за вчинення тяжких злочинів. Наразі трьом затриманим повідомили про підозру за статтею вимагання і обрали запобіжний захід тримання під вартою.